Дороги селища Краснопілля ремонт востаннє бачили ще за радянських часів. Вулиці Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова зараз в аварійному стані. Подолинський Віктор Константинович, АП «Сантехніка», 89-й год зробив. При Совєтському Союзі ще останній раз тут робилось. Як кажуть місцеві, цими вулицями їздять вантажівки заводу «Альбатрос», що неподалік. Саме вони і розбили дорогу. Коли будувався тільки «Альбатрос», і вони почали нам дорогу гробити, тому що возле шинного заводу розтаможка. І вони сюди почали заганяти через нас, проходити катушки і це. Убили дорогу, бросили. Минулоріч на допомогу відгукнувся нардеп цього округу. Засипали дорогу відсівом. Покриття протрималося аж до першої зливи. Тепер, окрім розбитої дороги на вулиці Прикордонній, люди змушені жити ще й зачиненими вікнами. Адже від кожної автівки, що їде повз, підіймається стовп пилу. Засипати якимось відходами, ну, це ж безполезно. Воно до першого дождя, до першого цього. Порозмивали машини, порозкатали. Все то же самое. А для людей, вот мне окно не откроешь, пыль, грязь, дети так само не выйдут. На вулицю Хвойну карета швидкої взагалі не може дістатися. За словами мешканців, хворі мусять самостійно йти до сусідньої вулиці. Люди ходять пішком, там скорая останавливається, к магазину старики, ніхто її не чистить ніколи, ніякий трактор сюди не заїде. Тут зимой брод, отак от, все. Якщо тут вода починає сюди таять, тут болото. Ні пройти, ні проїхати. Розбиті дороги і по кишеням б'ють добряче. Власники автівок не встигають забирати з техобслуговування свій транспорт, як знову натрапляють на ями і необхідно робити новий ремонт. Міняв поддони, там от лупив поддон, стоїмость поддона 11 тисяч. Хто мені це буде відміщати? Ніхто. Все, от їздимо так от, перша передача, катимося, шаровий, ходовий, колеса, все міняємо. Ну, за цей місяць вона з гаража не виїжджає, постійна поломка. Вічно все розпадається. Тільки покрасили машину, вигнали, прийшлося перекрашувати, тому що пилю заприсіла в гаражі так, що невозможно нічого з ним зробити. Місцеві розповідають, вони давно самі собі дорожники. Самі засипають ями гравієм, піском та зрізом асфальту. Тут люди самі засипають камні, асфальтом, хто що виносить із двору. Ми запитали у міськради, коли ж все ж таки мешканці Краснопілля побачать нові дороги. У прес-службі зазначили, жодна дорога приватних секторів не є на балансі міста. Мовляв, цей округ на відповідальності депутатки міськради Наталі Демидової. Протягом останнього тижня ми намагалися додзвонитися до приймальні пані Демидової, втім, чули у відповідь лише гудки. Тим часом мешканці Краснопілля продовжують боротися за ремонт цих 5 вулиць. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з потрібної тисячі підписів є 270. Бажаєте підтримати? До кінця збору ще 41 день. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.